7 на годинниках на Інтері. Перші новини середи. Мене звати Ольга Сац. Вітаю. Один український захисник загинув напередодні на Донбасі. Ще двоє поранені. Ворог 11 разів відкривав вогонь по наших позиціях. Неподалік Водяного і Широкіно атакував із БМП, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Поблизу Луганського застосував ще й міномети 120-го калібру. Запровадження воєнного стану в Україні нагнало страху на бойовиків. Побоюючись, що армійці будь-якої миті можуть піти в наступ, окупанти дедалі частіше влаштовують хаотичну стрілянину в бік українських опорників. Напередодні в цьому пересвідчилася і наша знімальна група, яка побувала на Авдіївській промці. Репортаж звідти Руслана Смушчука. Авдіївська промзона. Зараз тут епіцентр бойових дій. Бувають простріли. В основному це кожен час-два. Ведуться простріли, тому що ми тут. Тут варто бути постійно на поготові. Черговий обстріл може початися будь-якої миті. Тут пригинайтеся. Тут просто з моста нас видно. Ворог не змусив довго чекати. Пропрацювали ми десь 15-20 хвилин, але після того, як почали переміщатися між позиціями, почались ворожі обстріли. От. Це працює, скоріш за все, протитанкова рушниця стара, але досить грозна зброя. Це автомат, нічого страшного, нормально все. Після кількох десятків ворожих пострілів з протитанкової рушниці починають розриватися реактивні гранати. Кошмарять, в основному больниці. Больниці прострілюють, ну і на авось вдруг кого зацепять. Тут вже треба відповідати, тому що слишком обнагліли. Чересчур. Просто, коли сидиш, мовчиш, вони ще... Це хуже і хуже і хуже. Нас просять терміново сховатися в укриття. Ну от зараз інтенсивність вогню підвищилася, нас завели в приміщення, тому що знаходитися на вулиці вже стало небезпечно. От, і такий зав'язався бій. Да. Да, б'є. В день це часто? В день, ну, до цього якось не так було. Це ось, де. Пару днів взагалі не було такого. О, проснувся. Зігрівся, тепло не став. Я не знаю, отогрівся чи що там, чи патрон знайшов. Бійці кажуть, краще так, ніж повна тиша. Вона до межі напружує нерви. Тиша найбільше напружує, тому що не знаю, що вони там задумали і що вони взагалі хочуть робити. Дочекавшись припинення ворожого вогню, вояки виводять нас із небезпечної зони. Оборона Авдіївської промзони триває. Руслан Смушчук, Дмитро Раскольніков, Анатолій Воробей. Новини телеканал «Інтер». Здоров'ю поранених українських моряків у СІЗО ніщо не загрожує. Так стверджує російський омбудсмен Тетяна Москалькова. За її словами, українці начебто отримують усю необхідну допомогу та ліки. Втім, українській стороні жодного разу не дозволили відвідати бранців. Нагадаю, троє військових моряків зазнали поранень під час нападу російських прикордонників. Їх отримують у СІЗО «Матроська тиша». Ще 21 полонений перебуває у Лефортово. Україна не піде на поступки в питанні визволення наших моряків. Про це заявив Петро Порошенко під час зустрічі з родичами полонених. Президент зазначив, напередодні він мав розмову з представниками 18 країн, які підтримують українську сторону і готові посилити санкції проти агресора. Також Петро Порошенко переконаний, додому треба повернути і захоплені катери. Ми не йдемо ні на які компроміси. І коли кажуть, чи є якісь попередні умови для того, щоб ми робили будь-які подальші кроки, я кажу, що перший крок – воїни додому. Не вашим неправедним судом судити наших хлопців. Вони по статусу, по Женевській конвенції, є військовополонені і не підсудні жодному кремлівському суду. У Кропивницькому підтримали полонених моряків та їхніх рідних, адже серед бранців двоє з Кіровоградщини. Це командир броньованого артилерійського катера «Бердянськ» Роман Мокряк та член екіпажу цього судна Андрій Артеменко. Більше розповість Олена Бринца. Міська площа в Кропивницькому. Під звуки гімну піднімають прапор військово-морських сил. Мама Романа Мокряка та донька загиблого під Маріуполем капітана Юрія Олефіренка. У січні 2015-го під час обстрілу біля Маріуполя він закрив собою трьох побратимів, а сам дістав смертельні осколкові поранення. Пізніше на його честь назвали «десантний корабель». Від моменту полону, а це трохи більше ніж тиждень, рідні Романа Мокряка і досі не мають жодного зв'язку з ним. Я зв'язка не маю з дитиною. Дуже вдячна всім за підтримку, вдячна всім, що ви молитеся разом з нами. Все, що можливо з боку держави, з боку Міністерства оборони нам надають допомогу, місцева влада надає допомогу. Я дуже всім вдячна за те, що ви нас підтримуєте. Більш нічого говорити не можу, вибачте. Родину Романа Мокряка підтримують і його друзі. Ольга, донька загиблого капітана Юрія Олефіренка, також поруч із мамою Романа. Він дуже розумний парень. Я не знаю, когда с ним общалась, то я надеюсь, он такой, как вам сказать, сдержанный. И мне кажется, у него все получится. Будем ждать их здесь, потому что, ну, тяжело очень говорить. Мы ходим здесь под мирным небом, и мы совершенно не видим, что происходит там. Мама Романа Наталя – знана місцева волонтерка. Вона постійно допомагає українським військовим, а тепер уже допомагають їй. Словами підтримки, вдячності та дружніми обіймами. Олена Бринца, Владимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. США висунули ультиматум Росії, дають 60 днів на те, щоб Москва почала виконувати договір про ліквідацію ракет середньої та малої дальності. Протягом цього часу Вашингтон теж обіцяє дотримуватися домовленостей. Таке заявив держсекретар Сполучених Штатів Майк Помпео на прес-конференції НАТО в Брюсселі. Інші члени Альянсу теж закликали Москву виконувати умови угоди. Про це йдеться у спільній заяві міністрів закордонних справ НАТО. На їхню думку, нові ракетні розробки Росії становлять загрозу для євроатлантичної безпеки. Сполучені Штати виявили, що Росія порушила суттєві положення угоди. І тому ми призупинимо виконання наших зобов'язань за документом через 60 днів, якщо Москва не почне повністю і належно його виконувати. На полігоні Капустин-Яр відбулися випробування крилатих ракет зі стаціонарних і рухомих пускових комплексів. Дальність їхнього польоту становить безпосередню загрозу для Європи. Французька влада здалася під тиском протестувальників. Податок на пальне не підніматимуть щонайменше півроку. Як відреагували французи і чи означає це кінець протестів, розповість Світлана Чернецька. Це найгірші протести у Франції за півстоліття. Сутички з поліцією, мародерство, знищення автівок і навіть пошкодження славетної тріумфальної арки. Втім, такі методи протестувальників виявилися ефективними. Влада почула їхні вимоги і здалась. Понад 3 тижні десятки тисяч людей виявляли свою злість та обурення на дорогах та вулицях багатьох міст Франції. Треба бути глухим чи сліпим, щоб не бачити і не чути їх. Наше рішення має повернути в країну мир та спокій. Як і вимагали протестувальники, податок на пальне найближчі півроку не підніматимуть. За цей час проведуть широкі дебати щодо державних витрат та оподаткування в цілому. Ця новина застала жовті жилети на протесті, і згортати його вони не збираються. 3 тижні тому такі поступки з боку влади могли б задовольнити людей. Але не тепер, коли акція розрослася і набрала обертів. І йдеться не лише про вартість пального, а загалом про здорожчання життя в країні. Ні, цього недостатньо. У нас ще багато вимог. Від пенсіонерів, від молоді, від робочого класу. Кожен прагне зростання споживацької спроможності, тож уряд має запропонувати нам більше. У соцмережах, де й народився рух жовтих жилетів, уже закликають до нових акцій. Тож дуже ймовірно, що цими вихідними Францію чекає 4-та хвиля протесту. На цьому тлі рейтинг президента Макрона повзе донизу. Тепер його підтримує менш ніж чверть французів. Це найгірший показник від початку його президентства. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Ось такі новини маємо станом на цю годину. Більше свіжої інформації готуємо для вас на 8-му.